Я регулярний відвідувач турніру, і 4 роки ми йшли до цієї перемоги. У нас були треті, і в минулому році друге місце. У цьому році ми взяли 1-е місце, і це для нас така велика-велика перемога. Це останній мій турнір. Я 11-класниця, і в мене через декілька днів вже іспити. І так, знаєте, дуже-дуже тяжко розставатися з турніром, оскільки я на ньому майже виросла з 8-го класу. Філософія – це дуже складний предмет, і його усі висвітлюють з різних думок. І тому саме складність полягає в тому, щоб підстояти саме свою точку зору щодо розгляду певного питання. Я хочу навчитися розмовляти, висловлювати свої думки, сперечатися, і саме для цього, щоб пізнати якось філософію, знайти істину.